Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 жовтня. Сьогодні у випуску. Майже 800 тисяч гривень штрафу сплатили сумчани за стихійну торгівлю на вулицях. Пом'якшення умов для отримання субсидії. Нові ініціативи нардепів щодо державної допомоги. У Підопригорах на Лебединщині відбувся перший турнір на новому футбольному полі. Майже 800 тисяч гривень штрафу сплатили сумчани цьогоріч за стихійну торгівлю на вулицях. Аби уникнути санкцій, людей закликають переходити на спеціально обладнані для торгівлі місця. Аби виявити місця стихійної торгівлі, інспекція з благоустрою та правоохоронці 4-5 разів на тиждень проводять спільні рейди центральними вулицями міста. Із початку року на порушників складено понад 300 протоколів. Накладено в нас адмінштрафи на 855 тисяч 900 гривень, а стягнуто 787 тисяч 200 гривень. Тобто 92%, що штрафи люди йдуть і добровільно сплачують. Значить, от ті 8%, які не сплачують, тісно співпрацюємо ми, адмінкомісію, із виконавчою службою. Виконавча служба виходить з провадженнями і проводять конфіскат товару прямо на місцях, де люди займаються стихійною торгівлею. Вуличні торговці, говорять у міськраді, переважно одні й ті ж. Тому сума штрафу для них щоразу зростає. Штрафи, що стосуються 152 статті Кодексу України про адмінправопорушення, то їхні розміри сягають від 340 гривень до 1700. Але ж майте на увазі, що є і інші структури, і штрафні санкції можуть сягати від 17 тисяч навіть. Сьогодні продавцям надають місця на селянському базарі, що розпочав роботу тиждень тому. В оренду там пропонують дві категорії місць. Для людей, що реалізують товари власного виробництва або свій врожай, воно коштує 2 гривні на день. Для тих, хто реалізує продукцію оптом – 6 гривень на день. Понад 200 місць на селянському базарі вже отримали люди, які раніше здійснювали торгівлю на вулиці Засумській. Перш ніж людину карати, ми працюємо з нею, ми попереджуємо, даємо можливість їй вибрати місце в ринку. Дякуючи адміністрації ринку, всім ідуть на зустріч, надають місця і в молочному павільйоні, і в м'ясному павільйоні надають, і там, де селянський ринок. Прийшов час, коли стихійна торгівля в центральній частині міста повинна бути припинена. Тому, будь ласка, поки ще можливість є, переходьте до центрального ринку або інших ринків, у нас їх достатньо в місті, і здійснюйте свою діяльність в правовому полі. У планах створити так званий соціальний ринок, який надасть більшу кількість місць для товаровиробників із сільської місцевості. Поки ж сумчанам нагадують, від стихійної торгівлі місто не отримує податків, а городяни ризикують підірвати здоров'я продукцією, яка не має жодних сертифікатів якості. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Уряд вніс зміни до порядку призначення субсидій. Основні питання, із якими жителі області зверталися до органів соціального захисту і до депутатів, практично зняті. А головною перемогою, вважає народний депутат Олег Медуниця, є відновлення можливості нараховувати субсидії працівникам Сумського НБУ. 265 тисяч домогосподарств отримували субсидію на Сумщині минулого року. Сьогодні їх кількість скоротилася майже на 100 тисяч. І питання набуло суспільного резонансу. Після численних звернень та листів від депутатів на адресу уряду, 17 жовтня була затверджена постанова 841, яка внесла зміни до порядку призначення субсидій. 90% ті наші вимоги, які були озвучені перед урядом із трибуни Верховної Ради і під час години запитань до уряду, на 90% виконані. Це більшою мірою перемога. Особливо це стосується того, що ми повернули можливість нарахувати субсидії всім працівникам заводу «Фрунзе», у яких була субсидія, і її відмінили, тому що вони не платили єдиний соціальний внесок. Зараз уряд врахував цю пропозицію нашу, і тепер ці люди можуть спокійно оформляти субсидії.
Якщо єдиний соціальний внесок не сплачується з вини роботодавця, робітник має право на субсидію. Окрім 7 основних відмінностей нового порядку надання допомоги, працівники обласного департаменту соціального захисту нарахували 18 змін, які, говорять, полегшать окремим категоріям громадян призначення субсидії. Дійсно, декілька питань, які були дуже гострими, і протягом літа ми над ними працювали разом з народним депутатом Олегом В'ячеславовичем Медуницею, на сьогоднішній день зняті. Це дуже таке складне питання стосовно непризначення субсидій мешканцям обласного центру, які працюють на СНВО. Друга така велике питання, яке було у наших жінок, як правило, які були розлучені з батьками своїх дітей, отримували дитину самостійно, там отримуючи чи не отримуючи. Ця проблема також знята. Субсидію на понаднормову площу матимуть отримувачі пенсії по втраті годувальника, пенсії за вислугою років та допомоги по інвалідності. Проте державна допомога не виплачуватиметься особам, які мають заборгованість по виплаті аліментів. Як дохід враховуватимуть грошові перекази з-за кордону. Комісійно може призначатися субсидія, якщо члени домогосподарства надають соціальні послуги, перебувають у місцях позбавлення волі, є алко- та наркозалежними. Попри те, що постанова прийнята 17 жовтня, застосовуватимуть її з 1 жовтня. Перша зміна, яку було прийнято, це призначати житлову субсидію, як і раніше, на рік, до кінця наступного опалювального періоду і розраховувати її розмір окремо на опалювальний і неопалювальний період. Я думаю, всім зрозуміло, що це дасть змогу зменшити навантаження саме на органи соціального захисту населення та уникнути необхідності звернення окремих категорій домогосподарств з новим пакетом документів двічі на рік. Думаю, що десь половина із тих, хто випали, повернуться назад до субсидії. Це жінки наші, які не перебувають в шлюбі, це люди, які мають заборгованість з виплати заробітної плати. Це сім'ї, у яких є члени сім'ї за кордоном. І якщо вони там працюють легально і нададуть інформацію про свої доходи, то ми також зможемо їх врахувати, хоча раніше цього не було. За словами нардепа, коштів на такий вид соціальної підтримки українців в державі достатньо. Ми збільшимо кількість осіб, яким будемо допомагати через програму державних субсидій. Хоча в цілому ми менше бюджетних видатків заклали, тому що в цьому році були переходні залишки з минулого року. Тобто ми врахуємо, що цих всіх видатків буде достатньо для того, щоб всі сумчани отримали в повній мірі ті субсидії, які їм належать. Окремо доопрацьовуватимуть в уряді питання по родинах, діти яких виїхали на нелегальні заробітки за кордон, а батьки втратили з ними зв'язок і не можуть виписати з квартир. Олег Медуниця готуватиме окреме звернення, щоб внести додаткові зміни до постанови. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Газ дорожчає. Кабінетом міністрів прийнято рішення про підвищення ціни на блакитне паливо із 1 листопада. Які цифри побачать українці у платіжках і що пропонує робити опозиція? Дивіться далі. Уряд підіймає ціну на газ для населення. З 1 листопада тариф становитиме 8,5 гривень за кубометр. Це подорожчання на 23,5%. Це вже, я даже не знаю, як правильно сказати. Роботи немає, зарплати низькі, пенсії низькі. Як людям виживати? Ну, мабуть, їм видніше. Возмущена. Що ще сказати? Потому что пенсия маленькая, зарплату людей нет, работы нет. Господи, тільки йдуть субсидії, так розстроєна, що це не розказати. Ну, що можна сказати? 1500 пенсія, і мені платить 5000 в частному секторі. Можна це таке робити чи ні? Я взагалі знаю, казали про Сталіну, був геноцид, а це ще хуже. Хай мене хочуть ще в тюрму посадять, так я знатиму, що мені там тарілку супа дадуть, і я не буду сидіти в холодній хаті. Можна сказати грубо, не скажу, щоб їх розогнав всіх там. Нельзя над народом здіватися. Скільки можна терпіти? Пенсія не витримує. Якщо пенсія у чоловіка 1500 і 1700 за квартиру заплатить, а на жить на что? Вот если пошел, заплатил 670 гривень за лекарство, а жить на что? Яке правительство такі ціни? Що мама, що батьки платять, ну, я не скажу, що там дуже багато виходить по ціні, але все одно, ну, я знаю, що мама за це постійно переживає і щось питається, кожен день підсчитує. Ужас. Не знаємо, як виживати. Спасибо Порошенко нашому правительству за такі речі. Нельзя такого, не можна робити, так не любити свій народ. Ну що, якщо у власті така власть, от
Ну то така і ціна на газ. А що сказати? Ума в голові немає, більше нічого не можна сказати. Такими тарифами це капець. Більше нічого не можу сказати, чесно. Якщо раніше зима для українців була часом новорічно-різдвяних свят і чекали на неї з особливим настроєм, то сьогодні, говорить опозиція, це найстрашніша пора для людей. Здорожчання газу – це автоматичне збільшення на 15% ціни на тепло та гарячу воду. На сьогоднішній день задовженість за услуги ЖКХ по Україні составляє 40 мільярдів. Задається вопрос, хочеться задати вопрос, чим думає нинішнє правительство? Хоче завести всіх в кабалу і в долги? Вот эти все действия еще раз подтверждают, что нынешний правящий режим и дальше будет продолжать тарифный и социальный геноцид украинского народа, дальше будет проводить политику выкачивания денег с нищего населения последних копеек. Ну, мы категорически против такой политики. Опозиційний блок підготував звернення до президента і Верховної Ради України з вимогою скасувати це рішення. Подготовили также обращение к главе Сумского областного совета, чтобы собрать немедленно сессию областного совета и принять это обращение. Вот голосование и покажет, кто с людьми, а кто с монополистами и фактически с ворюгами. Крім цього, розглядають можливість мирних акцій протесту та бойкоту завищеним комунальним платежам. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. Малолітнього хлопця вихопили із-під коліс вантажного потягу працівники поліції. 10-річна дитина, яка разом із матір'ю нещодавно переїхала із Сум до Степанівки, вирішила самотужки повернутися до міста по залізничній колії. Мати хлопчика займалась ремонтом будинку. Говорить, за кілька хвилин помітила, що дитини немає вдома. Ну, затім в попихах побіжала к железній дорогі іскати свого сина. И навстречу там встретила, значит, женщина с дедушкой, убирали там что-то, траву косили, я в рассеянности не придала значения. Давай спрашивать, где мой ребенок. Они говорят, пошел вдоль железной дороги. Ну, я давай за ним, просто вышла уже раздета. Полкилометра или где-то один километр прошла я в сторону от 40-го километра. Затем уже замерзла сама, вышла легко одета. И уже темнело, вышла без фонарика. Після марних пошуків жінка повернулася додому та викликала поліцію. Правоохоронці залучили місцевих жителів. З'ясувалося, що дитина вирішила повернутися до Сум самотужки, але швидко втомилася. Після кількох годин мандрівки хлопчик впав на колії і не зміг самостійно покинути небезпечне місце. Пройшовши близько 5 кілометрів, побачив, що на залізничних коліях посеред лежить хлопчик. В даний час зі сторони Сум по даних коліях рухався поїзд. За лічені долі секунди даного хлопчика відніс, після чого даний хлопчик був доставлений до мами і переданий мамі. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. «23 жовтня своє професійне свято відзначають працівники реклами. Люди, які креативним мисленням та часом нестандартними ідеями спонукають споживачів придбати той чи інший продукт. Є і ті, хто до реклами налаштовані скептично і вірити гучним лозунгам не поспішають. Тож, чи довіряють сучасній рекламі жителі нашого міста?» Ну, не в каких-то розумних пределах. Где-то довіряю, где-то не довіряю. Ось я з київською фірмою увидела рекламу, заказала собі лікарство, підтримати зріння. Я довольна. Реклама не відповідає дійсності. Зачастую так трапляється, що та продукція, яка рекламується, вона згодом, коли ти її придбаєш, що вона не дуже якісна. Або буває таке, коли на початку, коли продукція з'являється, ти її придбаєш, вона вроді добра, а згодом реклама все ж таки продовжується, ти придбаєш цю продукцію, а вона вже не така. Тобто наразі в рекламі вже не вірю. Іноді довіряю. Іноді, не завжди. Да, 50 на 50. Тому що багато реклами, яка просто реклама. І ще за собою нічого не має. І ніякої відповідальності не несе, кстати, рекламодателі. Я взагалі-то інтересуюсь рекламами. І по телебаченню, і по городу. От ті, що висять, показують, же все. Інтересуюсь, так. Іноді йду в магазини по цим рекламам. Навіть коли ти телевізор купила по рекламі дешевле. Ну, довіряю, не довіряю. Ну, скоріше всього, довіряю. Ну, банкам довіряю, наприклад. А як от де там одежду продають, не дуже довіряю. Продавцям більше.
чем рекламе? В каждой рекламе есть звездочки. Звездочки обычно... Под звездочками, разумеется, текст, который не видно. И поэтому там всегда, вот почти в каждой рекламе есть что-то, к чему нужно вот так вот присмотреться и осторожностью относиться. Ні, не довіряю. Рекламую, кому що вздумається. А то, особливо ліки, які должны только доктор виписувати, а вони рекламують, а люди почують рекламу і скупляються. Я теж на це ведусь, як кажуть на русском языке. Так що було і таке. Ну, я в основному там таке, продукти. Перевіряю, скажімо так. Кожну інформацію потрібно перевіряти з інших джерел. Тому що реклама завжди налаштована на те, щоб щось продати, запропонувати. От. І не завжди використовуються правдиві методи. Реклама – это кому-то нравится реклама, кому-то не нравится. По телевизору смотришь уже по пять минут, по шесть минут. И сидишь, смотришь и думаешь, господи, когда она закончится, эта реклама? Політично не верю и не буду верить, никому верить. А взагалі реклама, если какие-то там знижки, то почему бы не? У Підопригорах зростатимуть зірки футболу. Днями на новенькому майданчику, що збудували із ініціативи народного депутата від Батьківщини Владислава Бухарєва, відбувся перший турнір. Сучасні умови для футбольних баталій перевірили шкільні команди Лебединського району. Групи підтримки, дух суперництва та непідробні емоції. У Підопригорах на Лебединщині футбольне свято. Перший районний турнір шкільних команд на новому майданчику. Ми горді, що ми в числі перших на Лебединщині, кому б збудували такий сучасний спортивний майданчик. Кожного дня, коли я йду з роботи, я живу тут поруч, то дитячий майданчик забитий дітьми, і дівчатка, і хлопчики, і футбол, і в них тут різноманітні ігри, всі дуже задоволені. Півтора місяці знадобилося будівельникам, аби завершити роботи. Тепер Підопригори приймають у себе футболістів 2002-2003 років народження з Михайлівки, Ворожби та Будилки. Можна позмагатися з другими сильними командами. Виграти немало важний кубок для нашої команди. У нас в Ворожбі таке саме поле, теж вже построїли літом. Ми натренувались хорошо, готові до ігри. Усіх виграємо. Майданчик зі штучним покриттям у Підопригорах – 11-й з побудованих у селах Сумщини з ініціативи народного депутата Владислава Бухарєва. Мені надзвичайно приємно, що народний депутат, який представляє Лебединський округ Владислав Бухарєв, зініціював побудову футбольних майданчиків на своєму окрузі, якраз в селах, де діти сільські, вони не мали ніколи умов належних для того, щоб тренуватися, для того, щоб зростати в зірок світового українського футболу. І дуже приємно, коли ініціативи вони завершуються конкретними справами, реалізованими. Я думаю, що це величне свято отримати такий майданчик за допомогою народного депутата Бухарєва, який застосував чимало зусиль насправді, щоб це відбулося. Я, наприклад, мріяв би в дитинстві мати ось такий майданчик. У нас таких можливостей не було. Зараз наше завдання дати якомога більше в кожне село таких майданчиків, аби наша молодь були зайняті. Сам Владислав Бухарєв говорить, Сумщина дала українському футболу Фоменка і Гусєва. Сьогодні ж навіть Лебединщина не має свого представництва в обласному футболі. Тому було прийнято рішення створити умови для виховання нових футбольних зірок. Я сподіваюся, що те, що ми робимо, в майбутньому дасть поштовх тому, що Сумщини буде грати в збірні, мабуть, якщо не 11, то 10 ігроків, то точно. Дуже вдячний керівництву району за те, що підтримує наші ініціативи. Дуже вдячний своїм колегам, які постійно переймаються разом зі мною і підтримують всі наші починання, принаймні, що в розвитку
футболу. Переможцем турніру стала команда Ворожбянського НВК. Відзначили також кращих гравців. Всі учасники змагань отримали футбольні м'ячі від Федерації футболу та солодкі подарунки і сертифікати до квест-кімнати від аграрія батьківщинівця Миколи Смілика. Мені довелося на території Охтирського району, першому в районі, будувати таке футбольне поле. Тому я розумію, яке це добре діло відбувається на теренах Лебединського району на Сумщині. Велика подяка за таку кількість збудованих футбольних полів. На сьогоднішній день вже на Лебединщині їх 8, на Охтирщині ще їх тільки 3. Робота з будівництва нових спортивних майданчиків триватиме. Партійці переконані, що спорт допоможе у розбудові сильної, здорової та цілеспрямованої нації. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі корисна та цікава інформація. Нехай вам щастить, залишайтеся з нами.